Вони тікають від болю, відчаю та жаху. Евакуаційний потяг із Покровська зміг врятувати із небезпеки понад 400 людей. На Чернівецькому вокзалі переселенців зустріли волонтери, які роздали пакунки з їжею та розсадили на автобуси, аби доправити до місць поселення. Як війна змусила людей покидати рідні домівки, дивіться в сюжеті моїх колег. Аби врятувати власне життя та вберегти від небезпеки своїх дітей, понад 400 жителів Покровська, що на Донеччині, покинули рідне місто та виїхали евакуаційним потягом до Чернівців. Здебільшого це люди старшого віку, мами з дітьми та домашніми тваринами. Однією із таких пасажирів стала пані Лариса. Жінка зі сльозами на очах каже, вирішили їхати сюди лише заради безпеки та спокою дітей. Ми дуже устали. Діти устали, у нас море горя дома, море проблем, ми теряємося, ми не знаємо, що сказати. Нам невістка казала вже, не вилазьте в этом, господи, во Львові, каже, там вже багато людей, їжджайте далі, там безпечні, їжджайте, головне, хоч село якесь, щоб діти були живі. Олександр з Кремінної до Чернівців їхав понад добу. Чоловік каже, сильні обстріли змусили його разом із родиною вирушити у невідоме. Взагалі ми їхали з Кремінної, потім на Дніпропетровськ, там сутки пробили, потім єле сюди доїхали. По нашим домам стріляють сильно, криші розбиті. Ну, машини теж. Олександр навіть жартує. Аби дістатись до кінцевої точки шляху, довелося об'їхати усю Україну. Читай, через всю Україну переїхали. У куточку на валізі сидить хлопчик, тримаючи на руках свого котика Мурочку. Він вирішив не залишати улюблену тваринку у рідному місті. Дуже, я люблю кошик. Проте найскладнішим випробуванням для хлопчика стало втримати котика, адже вона постійно хотіла втекти від нього. Тому що этот Мурка сюди бавилася і куди-то біжала. На вокзалі новоприбулих зустрічали волонтери, які роздавали людям пакунки з їжею і гарячі напої. Для тих людей, які приїхали цим поїздом евакуаційним, ми невелику таку допомогу зробили. Це з розрахунку, що людина приїхала, просто такий швидкий перекус, який вони можуть взяти з собою в дорогу. Тобто, коли ми вперше тут чергували, зіткнулися з тим, що люди кажуть, нема навіть води. Юним українцям, які також були змушені покидати рідний дім, волонтери роздавали іграшки та канцелярію. Пані Альона каже, таким чином вони допомагають діткам відволіктись від цих страшних подій. Для дітей у нас є невеликі набори, там іграшки, розмальовки та декілька книжок. Тобто дітки трохи можуть відволіктись, бо зараз батькам не до того, щоб купувати іграшки прямо з потягу, але дитинка трохи може розвіятися. Усіх людей, які прибули із Покровська, розселили у 6 гірських громадах нашого краю. До слова, з початку повномасштабної війни Буковина прийняла понад 74 тисячі вимушених переселенців з різних куточок України. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.